Пока видео снимаю. Видишь? Олег, а як туда выехать? На ту дорогу, де ми так їхали, по-моєму, перший або другий раз, коли ти там... Така вузька і... Ні. Це там таке було проратрачено, ми так прямо... Нас... Де то ми з Тарасом на перший раз їхали, помниш? Ну, я понял. Наверное, туда. Вот туда, вон, туда и туда. Там, где в конце вот такая петля, и потом по прямому. Да. Ну, вот туда. Я включил видео, так что поехали. Езжайте вперед, я вас буду догонять. И вас познимаю трохи. Ну, как хочете. Хочете экшена, падайте. Давайте, давайте. Езжай, я ж за вами буду. Бо я буду вас... Красота! Що там камера у мене як дивиться? Нормально? Ось тут зараз спробуйте пригнути чуть-чуть. Давайте, я ж знімаю. Хорош! О, бачу, як сніг! Клас! Сніг, як мокрий сук! Клас! Сніг! Сніг, як мокрий сук! Ти бачиш, там в тіні реально підраш, там